Вітаю вас, друзі! В ефірі знову у нас сьогодні черговий випуск передачі «Центральна Вісь». І в гостях у мене знову сьогодні Марія Воробець. Вітаю всіх, доброго дня, Анатолій, рада бачити. Давно вже ми з тобою не спілкувались. Так, було просто записано низка передач, які ми потроху, так би мовити, випускали. От, і сьогодні у нас там накопичилося дуже багато запитань від наших глядачів. І ми їх сьогодні стараємося розглянути. От. Але для початку нагадаю усім ставити вподобайку чи не вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео. І хотілося б розпочати з такого питання, яке нам неочікувано надійшло. Вашу просвітницьку програму з Воробець дивляться наркозалежні в центрі на зібраннях по реабілітації. Між собою обговорюють шлях до духовності. Проте багато суперечень відносно прийняття самого себе, свого вибору для спокою і т.д. Прошу підказати, чи є онлайн-запис про шкідливість наркотиків? Якщо немає такої тематики, то чи планується? Надзвичайно важка ситуація з наркозалежними саме серед молодих людей. Та зерно усвідомлення пагубності і негативного впливу хімічних речовин все-таки намагаємося їм донести. Велике прохання до нас, як можна посприяти такій програмі. Дякую, Любов Сулима. Любов Сулима. Таке неочікуване звернення до нас. Ми якби пишемо для духовного розвитку нашої передачі, але бачите, що наркозалежні дивляться їх, і їм воно теж допомагає. Ну, це питання насправді дуже важливе і об'ємне. Чого? Того, що найлегше потрапити в змінений стан свідомості, використовуючи якісь хімічні речовини. Ми знаємо про цього нашого славного Дона Хуана, який там за допомогою грибів якихось там вводив у стан зміненої свідомості. Ми знаємо багато випадків про такі там речовини хімічні, як ЛСД, які вже заборонені у всьому світі, про інші там якісь наркотичні речовини. Знаємо, що молодь зараз там активно використовує якісь синтетичні наркотики на дискотеках, які теж допомагають також війти в змінений стан свідомості. Але я завжди підкреслював, що ну, там прикольно в тому зміненому стані свідомості, то що ви починаєте бачити правду, бачити істину, в залежності від рівня, з якого ви заходите в змінений стан свідомості. Якщо ви заходите як алкоголіки, вони дуже знаходяться на низькому вібраційному стані, то коли вони заходять в змінений стан свідомості за допомогою, там називають у них це біла гарячка, то вони бачать різних чертів. Чого? То, що вони попадають якраз у ці вімірі, де оці черти живуть, як розумієте ви. І тому входити в стан, змінений стан свідомості за допомогою хімічних речовин, це, скажімо, ну, не дуже правильно. Чого? Тому що людина повинна завжди діяти в духовному світі. І от уявіть собі, що вам треба вчинити якусь дію в духовному світі, а у вас там якоїсь речовини немає, як ви туди потрапите? Тобто все, дії немає, так? І тому входити в змінений стан свідомості треба свідомо. Тобто треба тренуватися. Треба робити медитації і цілеспрямовано входити у цей змінений стан свідомості. Так, причин є дуже багато людей, котрі потрапляють в будь-яку залежність, наркозалежність, залежність від алкоголю. Причин багато, основні причини це неприйняття, і в основному це неприйняття себе. Ось, але треба наголосити всім, абсолютно всім, хто старається легким шляхом досягти певних станів свідомості. Слід наголосити таку істину, що коли людина перебуває в собі, тобто на зв'язку з собою, то вона перебуває в такому, в такій благодаті і екстатичному стані, екстазі, так би мовити, що тут не можуть замінити ніякі наркотики, ніякий алкоголь, ніщо не може взагалі, ну, навіть на трошки нагадати от ці стани. Тобто духовні стани, вони набагато ефектніші, набагато яскравіші, набагато істинніші, тому що це не ілюзія. От. І тому тільки через це слід розуміти, що всі шкідливі звички, вони є шкідливі. І вони не приведуть вас ні до чого, і це не є істина.
взагалі будь-які допоміжні речовини не вважаються для людини чимось, ну, таким, якщо допомагає, робить крок вперед до розвитку, до духовності. Будь-яка трава, гриби, навіть та аяуяск. Тобто, ну, це просто речовини. Звичайно, що вони на якусь мить людина поринає в певні там свої підсвідомі не то, що стане, а зв'язки. В астральному світі вона блукає і там бачить чудеса. Але справа в тому, що це не є вихід. В будь-якому випадку ясне сприйняття, перш за все, це наголос. Для того, щоб сприймати світ в єдності, треба сприймати світ ясно. І тут потрібна бути абсолютно ясна і чиста голова, абсолютно ясний і чистий стан, абсолютно ясне і чисте міркування і сприйняття абсолютно всього. І перш за все це до цього веде прийняття. Прийняття себе таким, як я є зараз, вже, тут і зараз, тепер. Такий от поломаний психологічно, тому що в основному це іде від комплексів. Людина не може почувати себе якось добре в той чи в тому чи іншому випадку, тому вона вживає наркотики. Це невпевненість у собі, перш за все, це невпевненість у будь-чому, це порушена психіка однозначно. І тому що людина, перш за все, не знає себе. От людина, ну, ставлять от в нас на землі в такі рамки, так би мовити, матеріальні, в яких, тому що людина, яка живе в матеріальному світі, це вона живе в рамках, в позиції сприйняття тільки з матеріальної позиції, сприйняття матеріального світу, матеріалісти, так би мовити. А в нас на землі нема людей, які сприймають себе духом. Вони одиниці там на мільйони. Тобто, ну, ви розумієте, що основна частина людства просто поставили в такі рамки. Їх встановлювали від народження людини, пояснюючи тим, що от вона повинна, вона от така, от вона є тіло, вона тето. Ну, це ми вже про це обговорювали сотні разів в передачах. І тому тільки людина засвоїть про те, що вона є сила, котра створює цю матерію. І це переконання має бути, ну, непохитне. Тільки з цього, з цієї точки, з цієї позиції людина може себе от знайти і почувати себе, ну, там, спочатку досягати там певних рівнів сприйняття і поглинання в себе. Тому що духовні практики, духовні оці озоріння, вони відбуваються тільки завдяки визнанню себе духом, тільки визнанню себе, я є то, що я є. От що я є? Оце от запитання, от я є то, що я є. Я і саме я є. Оця от присутність істини, котра спостерігає цей світ. І оця енергія, оця от, ну, присутність сама, присутність того, що ви є на цьому світі, вона повинна бути відчута. І це відкинути будь-що. Спочатку треба відкинути абсолютно все, за що ви тримаєте. Тому що наркотики і алкоголь – це прив'язки. Це прив'язки не до алкоголю і наркотиків, це прив'язки до свого болючого тіла. До свого тіла болю, яке існує, а існує воно і розвивалося воно завдяки всім травмам, які у вас відбувалися в житті. Там, ну, там, не будь-яким, це родом з дитинства, з минулих життів. Тіло болю, воно дуже, якщо його не розробити і не відпрацювати, воно дуже буде заважати вам на духовному шляху, повертати вас назад. Ви будете просто боятися, торкатися будь-яких питань, будете боятися закриватися від будь-яких болючих питань, тому що вони вам приносять біль. А от ця біль,
вона якраз і є вказівкою для того, що, ну, вказівкою того, що у вас там є невідпрацьовані моменти в житті. Це індивідуальна робота. Це індивідуальна робота для кожного. Не кожен наркоман прийшов до наркотиків навіть від невпевненості в собі. Є дуже заможних сімей, дуже впевнені, і так би мовити, є такі випадки. Але це, знову ж таки, це через внутрішнє неприйняття ситуації. Вам там щось не подобалось. І ви от суперечливо знаходитесь у... Щоб вийти з будь-яких суперечок з зовнішнім світом, треба прийняти себе. Без прийняття на цьому світі нічого не відбудеться. Прийняття – це не є покірність ні в якому разі. Це не є узгодження з тим, от все хай так і відбувається. Прийняття – це ні в якому разі не це. Прийняття – це є розуміння того, що, де ти знаходишся зараз. Де твоя присутність тебе привела до такої позиції, в якій ти залежний. А залежність – це ілюзія. Будь-яка прив'язка – це ілюзія. Якщо до цього прийде кожен мозок людський, от, зрозуміє, що цього не існує. Існує тільки ти. Існуєш тільки ти. Та присутність, котра спостерігає цей світ. Більше навіть цього світу, як такого, ну, як сказати, він є. Але він намальований як реальність суспільної свідомості, яку вам нав'язали знову ж таки при народженні. І для того, щоб навіть змінювати ту будь-яку реальність, треба спочатку змінити своє ставлення до цього, а потім вже ту реальність, яка навколо вас. Але це ви не є залежні від цієї реальності. Реальність залежна від вас. І тільки так, з такої позиції можна починати сприймати світ. Ви незалежні від реальності, тому що реальність будується навколо вас вашими там вчинками, баченнями, подіями, але ті вчинки, бачення, події як результат того, що вас навчили, от вас так навчили, вам так розказали сприймати, ну, так от розказали, що оце от так, інакше бути не може. І тому оце от прив'язка до цього, до такого розуміння людину відволікає від основного, від от цього духовного свого, своєї духовної присутності, духу у матерії. От з цього треба всі крапки над «і», з цього треба все починати, абсолютно все, кожен крок свого життя, кожний день свого життя. І тоді воно поступово, не відразу, а буде вирівнюватися спочатку ваше ставлення до себе, а від того вже буде, як ваше ставлення до себе буде вирівнювати ваш канал до того, ким ви є насправді. Ну, тут ще варто додати, що, дивіться, коли ви вживаєте якісь там наркотичні речовини, то частину світу ви не бачите. То, що наркотичні речовини, від слова наркотик, наркоз, тобто вони, ну, якісь там ваші відчуття притупляють, інші відчуття загострюють, розумієте? І в такому стані ви не можете бачити нормальний світ. І відповідно приймати зважені рішення і зважено в ньому діяти. Тобто для того, щоб бачити реальний світ, треба як твереза голова, треба тверезий зір, який нічим, ну, не спотворений. І ми якраз оце і проводимо ці всі наші передачі для того, щоб люди відкривали в собі свою чистоту, щоб вони от знімали ці всі нашарування. Я вже приводив такий приклад, що от чому у багатьох людей немає яснобачення. Тому що от ви візьміть прозорі класні окуляри, ви їх одягаєте, і якщо 40 років ви їх не будете протирати, то вони стануть чорні як смола за 40 років, там, чи за скільки ви там прожили, так? І ви через них нічого не будете бачити. І ви скажете, немає яснобачення. Що для цього треба зробити, щоб відкрити це яснобачення? Поступово, цілеспрямовано, наполегливо треба ці окуляри очищати. Для цього є там медитації, скажімо, для цього ще є різні речі. Наприклад, треба ці відчуття свої спробувати отримати, так? Тобто
Стосовно яснобачення, простий приклад. Наприклад, ви приходите там, заходите в трамвай, хто перший вийде з трамваю, там, жінка чи чоловік? От поставте тобі запитання, і чим більше ви будете це запитання ставити, тим частіше ви будете отримувати правильну відповідь, хто вийде. Так? І оце теж розвиток яснобачення. Розумієте? Тобто ці всі вправи, вони дуже прості, їх треба тільки робити. То, що якщо використовувати якісь речовини для того, щоб увійти в цей змінний стан свідомості, виходить, що ви якісь ті, що ви собі заглушаєте, ці от якісь там проблеми чи ще щось, щоб не бачити його, щоб на цьому фоні відкрилася якась там вам радість чи благодать, то ви таким чином цих проблем відкладуєте на майбутнє, і вони нікуди не діваються. Ви знаєте, чому, от, наприклад, от, до речі, ніхто з вас не задумався, чого, наприклад, от, як кажуть, чим краще було сьогодні, тим гірше буде завтра. Чому так? Тому що, скажімо, коли людина вживає якісь там збуджуючі речовини, то таким чином вона якби розкочегарює свій оцей енергокомплекс, він спрацює на такому форсаже, і вона відчуває прилив сил і енергії. Але ж ця енергія з всесвіту не протікає, того, що всі канали зачинені, розумієте? І зрештою-решт, коли, наприклад, як двигун у машині, коли в нього не поступає пальне, то він починає кашляти і задихатися. І от всі наркозалежні люди, коли в них ломка, вони кашляють і задихаються, як отей двигун, коли не йде ця енергія, розумієте? І для двигуна це дуже погано, він може взагалі зламатися в цей період. І тому, якби немає сенсу, ну це на таких механічних питаннях розказую, як воно працює. Немає сенсу брати, ну скажімо так, наперед в кредит оцю енергію у Всесвіті і потім оце таким чином мучитися. Тому саме простіше це от якби зупинитися в тому часі, в якому ви зараз знаходитеся, визначити, що ну яка дійсна ситуація, тобто, бо тому що не знаючи, скажімо, діагнозу, немає чого лікувати, так, і зупинитися, визначити, що ви зараз знаходитеся в такому стані. У вас є там, скажімо, такі-то там залежності, такі-то якісь проблеми. Сісти просто подумати, нікуди не бігти, не того, що життя, якби воно завжди дає час на те, щоб ви прийняли зважене рішення стосовно цього. І після того, якби вже намагатися вирішити ці проблеми, не використовуючи якихось речовин. І я вам скажу, що, як говорила Марія, що можна потрапити в ці змінені стани свідомості зовсім без ніяких речовин. Без ніяких милиць, як то кажуть. І коли ви навчитеся потрапляти в ці стани без оцих милиць, це буде благодать, ну, не знаю, мільйон раз більше, в мільйони разів більше, ніж ви от зараз там можете відчути, коли ви там ну, якусь речовину вжили. Тобто, я думаю, що ми цю тему трохи розкрили. Дивіться, ви пишіть конкретні запитання, можливо, якісь конкретні випадки, і ми зможемо тут ну, розглянути їх, так? Пишіть в коментарях до відео. І ще треба нагадати, що у вашому серці, у кожної людини, знаходиться таке духовне світло, котре накриває, тільки його відкрити, тільки варто його відкрити, воно накриває вас абсолютно, всі тіла і всі свої стани, накриває такою благодаттю, тільки варто відкрити вашу духовну силу. Що ця благодать, вона може зцілити вас враз, відразу, від будь-яких залежностей. Відразу, з першого разу. Тільки слід відкрити от ваше серце через вашу щирість до ну, якби внутрішнє бачення цього, що світ гармонійний, прекрасний. Просто вам сказали, що світ матеріальний і якийсь він такий недосконалий. Насправді, ну, духовна сила є у всьому. І ми оце повинні засвоїти всі, що духовна сила є у всьому. І людина щаслива може бути від будь-чого. Не треба наркотиків. Від квітки, від того, що квітка така досконала, людина може впасти в екстаз. Розумієте? Людина може... А цей екстаз, чистий духовний екстаз, він настільки розвиває людину і підіймає вібрації. Оце відчуття щастя, радості, такої внутрішнього блаженства. Він піднімає вашу духовну силу, ваш духовний розвиток, ваш духовний рівень. І тому усі якби духовні люди, оці Будди, Ісуси Христи і так далі, вони завжди сміялися. До речі, вони страждання там не було.
Страждання було тільки від того, що ближній страждає. А от саме от відчуття радості і щастя завжди було от так, смішно від всього. Тобто весело від всього абсолютно. Ось. І тому не треба засмічувати своє бачення от, будь-чим, тому що воно, тому що все це, що приймає людина, і вон, ну, якісь такі наркотики, чи там алкоголь, цигарки, все воно не допомагає нічому, ніякому розвитку. Воно навпаки зашлаковує оцей канал ваш духовний. Оце все, оце ауру, воно повністю зашлаковує і не дає вам дихати. Дихати навіть на ментальному плані. Дихати так. Енергією, прямо, безпосередньо енергією. Так, так. Будь-якою енергією. Психічною, психоемоційною енергією, енергією астральною, енергією ментальною. Будь-якою. Не дає вам дихати. Це в буквальному сенсі. Треба розуміти. А оця внутрішня сила відкриває у вас цей ваш потенціал. Це я є то, що я є тут і зараз. Я, бо тому що я є. Ну, а як ви? Ну, ви знаєте, що ви є, що ви от йдете, що ви там, ви навіть то курите чи там. Це ж виром, правильно? Оце я є то, що я є, от якщо заглиблюватися оцей, цю присутність свою, я то, що я є, відкидаючи там те, що я думала, думав, що я рука, там, я і волосся, я і вухо, нога, там, все що. Це просто приладдя, яке допомагає нам існувати у матеріальному світі. А насправді от те, що ви є, це на все глибше і глибше. А глибини цьому я є, нема кінця. Хоча початок, здається, є в матеріальному світі. А глибини кінця вашої присутності нема. Як нема кінця Богу. Абсолютно. Ось. Дуже велика таємниця. Ну, тут не таємниця, це всі знають, тільки чогось ніхто не хоче це брати і використовувати. От я не знаю, про це тільки ще лінивий не сказав, оце, що ми зараз говоримо. І ми про це вже говоримо кілька років, майже в кожній передачі. І в кожній передачі все сприймається як якесь, ну, чудо, це не зі мною, це десь там хтось, якісь там люди. Так, які, так, так. Скажем, таку... Так, зупинись і побач. Зупинись і побач. Зрозуміло. Ну, ми переходимо до тоді... Мабуть, до наступних запитань. Наша постійна дописувачка Лов Коваленко пише: розкажіть, будь ласка, як впливає їжа і напої на підняття частоти вібрацій? Чи є щось категорично не рекомендоване? Оце ми якраз цю тему трошки зачепили зараз про речовини хімічні, які стимулюють якісь там нервові речі і допомагають людям, ну не допомагають, а людям дають можливість потрапити туди, куди їм ще поки що рано. В зв'язку з вібраціями чи з духовним розвитком? Ну так, ну однозначно ми знаємо, що у нас є, звичайно, що ті рецептори, ці всі в організмі все, що переварює будь-яку їжу. На землі мається на увазі ту їжу традиційно, що люди там вживають. Але завдяки тому, що коли вібрація піднімається тіла фізично, вже не тільки сприйняття, але й фізичного тіла, то тоді механічно відпадають якісь продукти. Ну, які продукти, це зрозуміло. Низьковібраційні. Це от будь-які тварини, котрі загинули там будь-яким шляхом. Тобто, ну, зрозуміло, що це воно не те, що відпадає потреба в цьому їжі, а людина просто не може його вживати. Це є фактом. Але це не означає, що треба людині примушувати себе, коли людина бажає їсти, тому що я знаю дуже, ми знаємо дуже багато духовних людей, котрі якби вживають м'ясо. І таких, ну, хороших ченнелерів був, той з Лікерол, там, від Кларайона, там всі перші духовні лідери, котрі ніби якби вели оцей New Age людей ще спочатку там 90-х років, 80-х і так далі. Цей же ж Грунвало Мельхіседек. Вони всі спокійно вживали м'ясо дуже і були, ну, непоганими, хорошими каналами.
тобто духовно, ну, якось зв'язувалися з високовібраційними сутностями, і це не заважало їм, звичайно, що, ну, отак. Але разом з тим, ну, якби, ну, це це йде поетапно. Тому що коли людина ще потребує м'яса, то їй треба його їсти. Там будь-що, чи м'ясо там, чи якісь. Але, звичайно, що краще їсти більше овочів, фруктів і злаків, аніж там тваринної. Тваринна їжа повинна займати дуже маленький процент, якщо вона все-таки ще вживає. Це така тварина. Я маю на увазі, кисломолочна продукція, вона вище вібраційна, тому що це просто, ну, це молоко, ми, ось, там яйці, ну, риба, вона легше навіть засвоюється, ніж, скажу чесно, ніж молочні продукти, але говорити про те, що, ну, всім треба їсти рибу, ну, хто себе як почуває. Це, ну, якби їжа не впливає на духовність ні в якому разі, а от вже духовність впливає на те, що ви споживаєте. Розвиток ваш, і тільки так іде. Не спочатку їжа, тому що якщо ви будете думати, що вам підійме духовність те, що ви залишите їсти там м'ясо і яйця, це неправда. Це абсолютна брехня, і всі оці праноїди, розїди, там, які думають, що вони досягли духовності через те, що вони перестали їсти там, або не їли якийсь період часу. Воно, звичайно, що очищає поле в плані того, що коли, ну, це не психоемоційно, тут, ну, воно не так працює, як люди собі думають. Воно, людина, якщо вона хоче очистити своє біологічне тіло від шлаків, щоб було легше енергетично себе сприймати і щоб енергія легше себе проходила, вона тоді перестає там їсти тето або голодує, не їсть там і так далі. Це так працює. Але це не є панацеєю. Панацеєю є ваше сприйняття того, ким ви є, і прийняття того, ким ви є. Все. Тут ще можна додати таку річ, що, от, я не знаю, я вже приводив якраз якомусь там з минулих передач, вже давно, мабуть, такий мультфільм був про совиня, яке бачила, що в нього дід сова, він дуже розумний, до нього всі звірі ходять радитися, а коли він дає цю пораду, то він надягає на себе такі окуляри. І совиня подумала, що в нього чарівні окуляри, якщо воно надягне ті окуляри, то тоді, виходить, воно буде вирішувати всі питання, які там звірі задають, правильно. Точно так оце, скажемо, і про їжу. Да? Якщо ви думаєте, що ви не будете чогось їсти і у вас щось там зміниться, то це неправильно. Дивіться, тут якби причина і наслідок сплутані. Чого? Тому що, скажімо, певні люди на певному етапі розвитку не їдять чогось, того, що вони цього їсти не хочуть, воно їм якби, ну, не сприймається як їжа, розумієте? А не того, що ви перестали це їсти і ви стали зразу таким же духовним, як той же самий там Будда, наприклад, чи Ісус Христос там. Це нагадує карго релігії. От колись там була така ситуація на островах, коли була Друга світова війна, то американці на островах зробили собі редроми. І от стоять там ці паці от тубільці, які ніколи не бачили нічого там, ніякої техніки, ні виделки, ні ложки. І тут виходить літак, і вони дають їм цукерки, жувачки там, дають горілку, наприклад, там все. І вони подумали, боги прилетіли, все. І коли потім ця війна закінчилася, американці з цих островів свої аеродроми забрали, то вони, коли приїхали, вони побачили, що там тубільці набудували із соломи літаків, щоб зустрічати богів. І чекають, коли ці прийдуть боги, дадуть їм знову там ці гумки жувальні, там, цукерки, алкоголь, розумієте, так? А прикол в цьому, що? Від цього щось робиться? Отак от точно, коли людина, наприклад, вона ще, ну, хоче їсти те м'ясо, вона страждає, в неї це м'ясо в голові, вона думає, о, я купила там якийсь там стейк із сої і буду його їсти, о, він як м'ясо. Ну, то це ніякої там духовної складової не додасть, розумієте? Тобто треба їсти те, що вам хочеться, а якщо ви будете розвиватися, то потреба у цьому м'ясі і в інших якихось речах відпаде сама собою. І таким чином ви відчуєте, що ви десь там змінюєтесь, а не від того, що, ну, ви побудували оцей солом'яний літак, і боги прилетять до вас і дадуть вам віскі і цукерки. Розумієте, так? І щоб далі там закінчити вже нас запитання від Лав Коваленко, в нас ще є така річ.
От тут зараз я якраз приглядаю фільм «Засланець із космосу», як інопланетяни приземлився тут у нас на Землі і розпочинає там, ну, свою діяльність там з убивства другого землянина, і він тут до землян відноситься як до якихось таких ось речей. І запитання стосується в нас якого? Ну, він там спочатку взяв собі його подобу і створив собі його начебто тіло, тільки дехто може побачити, що він інопланетянин, того, що хто має, ну, зір більш розвинутий. І виходить, що, скажімо, зараз є така думка, що у нас тут теж правлять нами рептилоїди, і от наша Лавка Воленко запитує нас, чи не є президент Росії Володимир Путін таким же самим рептилоїдом, того, що все їй вказує на те, що він таким і є. Марія, це до тебе запитання. Так, ну, було відео на Фейсбуці, там Марія розмістила відео дуже хорошого. Це відповідального за програму «Аполлон» ще в Америці, космічну програму «Аполлон», який тепер починає розповідати правду про те, насправді, що відбувається у світі, що існують дуже багато баз, ну, інопланетних, іншопланетних баз на території нашої планети, що не всі вони є позитивними, що є різні значить, інопланетяни, і він розповідає про те, що панують, ну, на Землі, ну, розповідає про те, що це, ну, значить, американці були на місяці, і там є навіть фото в них, що їх зустріло дуже багато рептилоїдів, там є, ну, і космічні бази є і на місяці, і нашій Землі, і є і різних цивілізацій. Ось, і це все є розповідь людині, котрому вже 93 роки, він вже не має що губити, і він тому говорить правду. Він викликав, він вже пише, говорить всюди правду. Таких людей, які працювали там чи в НАСА, чи в такі інсайд, значить, люди, котрі мали безпосередні відношення до таємних космічних програм в Америці, там, в будь-якій країні, чи в Росії, чи це, вони мовчали, тому що боялися за своє життя, за життя своїх сімей, звичайно, що зрозуміло. Зараз багато хто встає і говорить правду, тому що прийшов час. І от те, що говорив, то ми, напевне, що скинемо внизу передачі відео саме про цього вченого, котрий якраз був одним з організаторів космічної програми «Аполлон» в Америці, так, який визвався розказувати всю правду про бази, які знаходяться під землею, і саме цих, яких він називає рептилоїди, тобто ті сутності, котрі, ну, ходять на задніх ногах, але виглядають як рептилії, які мають властивість, так, він дійсно говорить правду, про те, що вони мають властивість перетворюватися на людей. Треба розуміти таку річ, що ми не розуміємо один одного. От ці сутності не розуміють людей. Люди не розуміють цих сутностей. У них зовсім інше ментальне бачення. В чомусь. Я думаю, цей серіал стосовно прибули, як я сказав, «Засланець із космосу», можна подивитися, щоб зрозуміти, ну, там так більш-менш це показано. Так, так. У них більше така наукова точка бачення, вони дуже розвинуті сутності. І, скажімо, вони бачать світ зовсім по-іншому. Вони дивуються людям, що люди так не бачать, як вони. І тому от сказати про те, оце ми відповідаю Лавку Валенку, що мала безпосередні відношення і була на базі в астральному тілі. Кінець 2006 або початок 2006, це зима, кінець грудень, по-моєму, 2006 року. Це просто Марію витягнули в астральному тілі, тому що через свідомість, сприйняття людини, сприйняття наше, бачать всі апарати, які мають той же ж Ілон Маск там, і так далі. Це люди, які працюють з іншопланетними цивілізаціями, і вони те, що хочуть зробити з людей рабів,
А розуміють, що люди поки що не розвинуті, і вони їм повинні служити їм. Це не у всіх таке переконання, але переконання таке є, що тіло людини створене отак от для того, щоб він був як біоробот. Розумієте, є таке переконання в таких цивілізаціях. І от до чого веду? У 2006 році була на одній з баз, серйозній, дуже красиві. Ці бази підземні дуже красиві, вони знаходяться дуже глибоко. І вони викликали мене. І саме викликав Лав, до речі, Лав Коваленко, Любов Коваленко, викликав мене туди. Ота сутність, яку ви знаєте фізично, вам здається, що ну, образ того ж Володимира, котрий є лідером сусідньої держави. Він йшов поруч з Марією, ну там астральні тіла. Ну, практично він там на 1-2 сантиметри вищий від Марії зростом. Тобто, ну, говорили ми спокійно, двоє ходили по цих коридорах красивого цього бази, це ж неймовірна краса, ви собі не уявляєте. І там оці сутності, що ну, вони перетворюються на людей, там поруч з нами от, супроводжували нас, це просто переговори були. Астральні переговори для того, щоб, ну, так би мовити, умовляли працювати на них. Це я чула від інсайдера, що таким чином його викликали, один із інсайдерів самих відомих. Давала передачу не Корігут, а той, що знайшов Корігута. Один, ну, по крайній мірі, Марії відомий американський інсайдер. Йому теж пропонували співпрацю, але іншим чином. А тут буквально викликали, витягували на їхню базу, і це все бачила, і ми розмовляли телепатично. Марії тоді в голову не приходило, що це є от саме рептилоїди, а не лідер держави. Тобто це реально, ну, є таке, що управляють лідером, перетворюючись, ці копії. Це реально, ну, тобто і оце, от, ця сутність, вона була непогана, вони виглядають як мати Тереза. Марія ну, як Тереза, ви розумієте? І чуть не як Богоматір. Як не, ну, тобто самі щирі люди, вони таке сприйняття, вони от йдуть коло тебе і тебе просять, до тебе з любов'ю відносяться. І тебе просять, от, допоможи їм, тому що, як він казав, ну так його сприйняття. Що люди, ну, бидло, що ними треба управляти, бо вони самі не вміють. А чому управляти в нього таке переконання? Тому що людина від'єднана від своєї духовної сутності. Тому що людина живе в матеріальному світі і сприймає тільки матерію як існування. І тому для них це дивно. І вони думають, що люди от, дійсно не досягли цього духовного свого розвитку. Тому ними треба управляти. І все. Розумієте, вони отак от. І вони тому управляють. Президентом вони не всі. Це є таке, ну це було таке у 2006 році. І вони після того ще переслідували дуже довго Марію. Після того, коли вона була там, і вони сказали, що дають руль управління свідомістю людей в руки. Тоді це було так. Вони хотіли співпрацювати, вони бачили, що це якби сприйняття тоді тоїшньої Марії у 2006 році, воно, ну, якби може напевне, що там управляти людьми. І вони таким чином пропонували співпрацю. І це було так. І от справа в тому, що треба розвивати сприйнятливість. Нам треба всім розвивати сприйнятливість, щоб ми розуміли, що ми не є якісь біороботи, що ми є духовні істоти, що ми не є тіло. Перш за все нам треба усвідомити, що я є. Що ми не є тіло, що ми є дух, який є безкінечний і який безмірно сильний. І що ми таким чином можемо допомагати не щоб нами управляли, а щоб ми допомагали, щоб ті от не повністю духовні істоти
могли, ну, якщо ми будемо себе розвивати, то ті істоти зрозуміють, що люди духовні, що вони не біором, і що ними не треба управляти, що вони свідомі, що вони свідомі, свідомо відносяться до ближнього. А вони дивляться, що люди вбивають один одного. Це що, нормальна цивілізація? Що люди ненавидять один одного, що сусід сусідові готовий глотку перегризти через пару рублів, через там будь-що. Розумієте? І тому в них таке відношення. В них відношення не тому, що... А тому, в них відношення тому, що вони вважають людей недорозвинутим. Тільки тому вони таким чином... Це якби... Вони вважають себе чесними в чому. Вони ще думають, що вони роблять гарну справу. Так, вони вважають себе чесними. А чесними... І тому, розумієте, тому що от, вважають, що земляни вони недостойні жити на такій красивій планеті. Там. Це вважають не всі рептилоїди, знову ж таки, не всі, ну, одиниці. Одиниці з одиниць навіть, ну, їх може, ну, тобто, але це було, це особистий досвід. Тому цей дідусь, котрий зараз став інсайдером і говорить правду, він говорить правду. І тому це відео розміщено. Кілька відео розміщено Марією на цьому, що от на землі є. От таких дуже багато цивілізацій, дуже багато позитивних, які допомагають, стараються розвинути людей. Все роблять для цього. Є такі, що дуже негативно. Ну так от вони просто не те, що негативно, а вони просто вважають, що так людина для того створена, щоб їм служити. Ну, як корова, щоб її доїти, розумієте? Да? Вона так, енергетично, там, так. Але хочеться ще додати, що от безпосередньо, скажімо, ці всі сутності, рептилоїди, там всі більшості вигадки, що вони безпосередньо от на місці там того ж самого лідера держави стоять, чи на місці там Буша, йому теж малювали колись оці от зрачки такі начебто, так? Дивіться, за законами Всесвіту будь-яка цивілізація, їй заборонено втручатися в діяльність і життя іншої цивілізації. Тому вони створюють собі, скажімо, таких от начебто біороботів чи не біороботів, а свої руки вони продовжують за допомогою тих же самих людей, які самі оце все роблять. Вони тільки там, скажімо, керують за допомогою там різних технологій цими людьми, говорять, що їм робити і як діяти, і досягають своїх таких самих цілей. Тобто, якщо ви там думаєте, що перед вами вже так безпосередньо йде якийсь там рептилоїд, ну то на 99,9% що це неправда. Це неправда. Неправда, ніхто у вас не буде втручатися, якщо ви не захочете. Нікого зненавидіти не треба. І будь-кого із сутностей, які живуть в Всесвіті, вони право мають на життя, тому що вони створені духовною силою. Вони прийшли для того, для чого. Ті, що ловлять там негативні сутності, які ніби втручаються у життя людей, це також, ну, це з вашого на те... З вашого на те дозволу відбувається. Тільки ви дозволяєте. Людина перебувала в негативному стані, вона там ненавиділа людей, вона там це, і вона на низькій вібрації, і на цьому низькому пласту існують ті сутності, які до неї чіпляються. Якщо вона вийде вище трохи, якщо вона очистить свою свідомість і стане розуміти, що та людина погано поступала, тому що в неї була причина, і зрозуміє цю причину, буде ставитись до будь-кого краще, просто краще від того, що вона також духовна, і їй треба прийти, поспівчувати і так далі, тоді ваша вібрація піднімається. І ви тоді, до вас не причіпається ніхто. І ніякий риб, навіть будь-який рептилоїд, якщо ви будете йому співчувати і любити його, то, ну, він же ж теж має право в світі жити, тому що він, в космосі їх багато. Всілякі сутності різних, не схожих на людей, різних. А їм просто треба своїм ставленням треба показувати землянам, що ми любимо Всесвіт таким, як він є, і хочемо з ним гармонійно співжити, співпрацювати, а ненавидіти, не воювати з будь-ким. Хватить вії, вистачає. Не бути нікому рабом. Не бути нікому батарейкою, харчувати, нікого не харчувати. Так, харчування відбуває, ви видаєте свою силу добровільно, тому що ви на низькій вібрації. Все,
Все. Ну, ні, ну ми це вже багато разів обговорювали, скажімо. Ми вже 4 роки говоримо про це, ці передачі, і багато було написано роки до цього, написано статей, але так. Мрійте про краще, перебувайте в кращому, гарному настрої і переконайтеся в тому, що всі сутності, вони хочуть також, щоб їх любили. Як і ви, вони хочуть любові. Нема сутності, яка не хоче любові. Нема. Як це відбувається конкретно? От Марія каже, що це з вашої згоди все відбувається, з нашої згоди, так? Ця згода може бути як свідома, так і несвідома. Ну, скажімо, зараз ви часто бачите на будь-якому сайті, коли ви заходите на сайт, і там написано така тема, що якщо ви продовжуєте користуватися цим сайтом, то ви, значить, погоджуєтесь на умови, що ми там вас там, ваші дані беремо, там кудись використовуємо, ще щось. Не хочете, виходьте з сайту, то розумієте, так? А багато людей заходить, якби, і не читаючи ці всі речі, ну, ходить там, а потім дивується, що до неї там дзвонять якісь там злодії, чи ще щось, і намагається картку там заблокувати, чи зняти з неї гроші. А вона сама погодилася, бо вона була на відповідному сайті, і вона якби поставила галочку, навіть ставлять люди там, не читаючи, що там написано, так? Так точно відбувається і в духовному світі. Коли, наприклад, іде людина і думає якусь таку думку, скажімо, що от би чорту щас би там по півжиття віддала, і лиш би здати цей екзамен, який я не вивчала в інституті. І тут з'являється поряд чорт, ну так званий, якась сутність, яка каже: о, іди, здаш екзамен зараз. Я там, вона там тому викладачу там в лоба настукала, викладач поставив п'ятірку, студент виходить щасливий, здав екзамен. На п'ятірку не вчив нічого, але угода укладена. І потім починаються хвороби і всяка така єрунда, розумієте? А чому це відбувається? Тому що люди живуть несвідоме життя. Вони думають, що то, що він там ляпнув, це якби відбувається, ну, це так просто відбулося. Ось обхитрив і йому легше. Так. Йому легше, так. Насправді все на долоні. Ваше поло, ваше поле, ваше ДНК, ваше життя, все отут. І більше, і воно від вас нікуди, ви там з ним ходите. Всім. З кожною вашою думкою, з кожною вашою рухом вашим, з кожним вашим поглядом, ставленням, з ким виходите разом. Ви цей груз носите з собою. І згадується в цьому контексті, от недавно я теж передивився цей серіал «Майстер і Маргарита» російський, і там, пам'ятаєте, був оцей от кров'їв цей. В кінці він їде на коні, рицар такий, і вона питає, ця Маргарита, у цього, ну, дьявола, чого оцей рицар тут з нами був? А він говорить, один раз невдачно пошуткував. І за цю шутку він відпрацьовував там стільки раз, був шутом. Чому він так змінився? Рицар этот когда-то неудачно пошутил. Его каламбур, который он сочинил, разговаривая о свете и тьме, был не совсем хорош. И рыцарю пришлось после этого пошутить немного больше и дольше, чем он предполагал. И тому живіть свідомо, оце до чого закликає, живіть свідомо, свідомо приймайте рішення, свідомо бачите, з ким ви спілкуєтеся, свідомо укладайте угоди, якщо вони вам потрібні, а не так, як оце здебільшого відбувається, розумієте? От, оце до цього я вас закликаю. І переходячи далі до наших запитань, нам Наталка Полтавка пише: я живу в прикордонній частині Франції, поряд зі Швейцарією і Німеччиною. Цікаво, що місцеві місця сили в своїй більшості розташовані на кордони Франції зі Швейцарією. Ці місця на французькій мові називаються магічні. Майже всі вони розташовані таким чином, що полоса позитивної, світлої, цілющої енергії розташована поряд з полосою негативної, темної і холодної. Є таке місце, що ми вниз їдемо на велосипедах з великими труднощами, а коли повертаємося назад, і світла енергія підіймає, і наче штовхає ніжну спину. І ми нагору йдемо дуже легко. Хоч по шкалі це місце середньої сили, бо там так само, як і скрізь, найсильніші місця позакривали церквами. В другому місці сили поряд дві гори, одна наче світла, друга наче чорна. Я говорю про енергію, яка там вібрує. Чи можете ви підказати, будь ласка, чому таке природне поєднання і що воно означає? У нас от є таке розуміння, що є певні місця якісь там, скажімо, позитивні, а є місця негативні.
Але дивіться, якби то просто це вхід енергії є, є вихід енергії. Розумієте, якби енергія повинна входити і виходити. У нас, от, наприклад, якщо взяти до уваги людське тіло, то всі чомусь уста вони якби оспівують, так? А ніхто не оспівує, вибачте, за увагу дупу. Да? А якщо немає дупи, от уявіть, уста є, вона наповнюється, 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 і що зрештою відбувається? Розумієте, якщо не буде оцього ну, місця, так, то людина зрештою лопне. І сказати, що уста вони такі прекрасні, важливі, а то зовсім таке неважливе місце, да, це неправильно, розумієте? І тому оці місця сили також отак от, ну, перемішані, того, що енергія повинна входити і повинна виходити. Вона повинна ну, проходити вільно. Якщо вона не буде проходити вільно, то буде відбуватися її застій, так би мовити, і зрештою це місце, воно ну, наповниться і лопне, ну, якби в енергетичному плані, і в фізичному потім лопне. От десь приблизно так. Розумієте? Тобто немає, ну, неважливого, є важливе все. І вхід, і вихід дуже важливі речі. Особливо це розуміє, якщо вже, наприклад, тому, що я привів, те, у кого, наприклад, там проблеми з виходом, тоді він дуже розуміє, наскільки це важлива частина людського тіла. Так, і треба розуміти, що це ніхто не наробив, тому що планета Земля, вона дуже гармонійно влаштована, тому що за все відстоїть, ще раз таки, духовна сила, за всім, от, за всіма територіями, і все воно працює. Єдине, що коли люди порушують певні якісь там кургани, це вони роблять самі собі шкоду, ну, це зрозуміло. От, але що все гармонійно і все-таки потім все стає на свої місця і знову ж таки природа робить так, всі ці сутності, так би мовити, які стоять за силами природи, все робить так, щоб все працювало в єдиній силі. І тому, якби, тут лише людський розум часто включається, як ми знаємо, це всілякі хімічні підприємства і так далі, самі собі шкодимо. А природа влаштована гармонійно, і оці всі місця сили, вони також, вони мають витік, втік, як каже Анатолій. Тут все гармонійно. Ну тут мається на увазі, дивіться, що от є, як ви кажете, позитивні місця, там легко і все. Це вас наповнює енергією. Так, ви виїжджаєте в негативне місце. Ця енергія повинна, яку ви вже відпрацювали, яка вже, скажімо так, наситилася якимись вашими особистими там ну додатками, да, енергетичними, вона повинна з вас вийти, щоб звільнити місце знову, щоб зайти позитивні ці ж енергії, як ви називаєте її. Так, тобто, все у нас тут іде вихід-вхід, вихід-вхід, і воно повинно циркулювати все. І тому отак, от це все влаштовано. Наступне наше питання буде від Міри Арджент, постійної також нашої дописувачки. Дякую, все ніби зрозуміло, однак не можу втямити, яким чином змінити свою свідомість, як прокинутися. Уловлюю, що в першу чергу потрібно залишатися справжньою людиною з безмежною любов'ю, що лише серце і гармонією з Всесвітом, а далі вже як вийде. Тобто це повертаючись до того, ми в минулій передачі про це говорили, що треба робити, як і перші кроки. Я думаю, що це, мабуть, питання ну, продовження. От, що можна сказати? Давайте я два слова буквально скажу. Виходить, от, скажімо так. От, наприклад, якщо ви починаєте якусь нову справу, от там росіяни говорять, що перший млинець завжди комом іде, да? Розумієте? Тобто не завжди виходить все з першого разу. Будь-яка справа, будете чи ви картину малювати, там, ну, навіть художники навчаються достатньо довгий час для того, щоб свої картини малювати. Музиканти, наприклад, ми візьмемо Beatles, всесвітно відому групу, вони дуже довгий час грали в якихось барах, ресторанах за харчі, розумієте? Для того, щоб якби засвоїти якусь техніку і якісь там свої виробити мелодійні там речі, розумієте, так? Тобто так і в духовному розвитку. Чим більше ви практикуєте, тим більше вам відкривається, тим більше і легше це все стає. Тобто треба брати і діяти кожен день. Кожен ну, механізм ми вже тут ну, приводили дуже багато. По-перше, дивіться на себе очами оцього якби Бога, якого ви посадили на плече. Дивіться на свої реакції, на свої, що вас дратує, на свої, якби, ну, навіть на своє біологічне тіло дивіться очима оцього дядька, да? Чи не знаю, тітки, як вам подобається більше. Просто очима свого
ну, скажімо, вищого я. Ви побачите, які проблеми, де вони беруться. Наприклад, які там проблеми у біологічному тілі. Бо ви ж так їх не бачите, ви з ними живете всередині. Просто так, ой, щось болить живіт там. А чого він болить? Подивіться збоку на це все. І побачите, які там проблеми, і знайдете шляхи до їх вирішення. Ну, ми, у нас було багато передач і за межею, і передачі з трансцендентного. І там в своїх перших передачах ми говорили буквально кроки, що треба спочатку сприйняти, що ви є. Тобто відкидати, що ви є, ваше волосся, чи ви є, от, чим ви не являєтесь. От ви являєтесь вашим носом, відкидаєте, ви являєтесь вашою ногою, відкидаєте. Ага, і поступово відкидаєте те, чим ви не являєтесь. От що ви відчуваєте за цим. Далі, йдете далі в глиб думки своєї, тобто ментального тіла. І от починаєте ви, от ви та думка, про що ви думали там, про школу, там, про якісь там їжу, там, чи про будь-що, про дитину, яка йде в школу. Ну, от ви ж не думка ця. І знову ж викреслюєте. Ви викреслюєте це, аж доки ви не знайдете ту точку, яка сприймає це все. Оце ми обговорювали в передачах. Потім приходимо до прийняття. Що навколо нас відбувається? Відкидання того, ким ми не є, і прийняття того, що з нами відбувається. І оце вам ставить всі крапки над «і». Починаєте працювати, давайте запитання, що там у цих кроках не ясно, ми будемо відповідати. Я зрозуміла. І тут є в нас наступне таке запитання. Багато, до речі, людей зараз його задають. Чого такий от зараз стан, якийсь розгублений, такий, начебто потеряний, як вони кажуть. От чого зараз оце от так відбувається? Так, тут треба розуміти, що потеряний хто? От ви повинні задати запитання, хто себе відчуває погано? Дух себе ніколи погано не відчуває. От вам от ця от лише одна істина в тому, що хто себе погано відчуває. Погано себе відчуває его, тому що воно в розділенні. То, що в єдності, себе погано не відчуває. Воно всесильне. От лише добратися, ну це не скажу, що це просто. Відчути себе, прийняти себе духом, першою основою. Хай буде душею вашою. Це тою істотою, яка живе всі життя ваші. Навіть от душею вашою вам прийняти себе якби не просто. Це не просто. Це саморозвиток. Але ви повинні усвідомити, що ви є тільки тим, ким ви є. Нічим іншим, от все решта, от всі ваші життя, події і так далі, не являється вами. Це лише от те, що відбувається при розвитку, при якби, досвіді з духом. Дух отримує досвід. Але сам дух не являється цим тим. От почніть з того, чим ви являєтесь. І то, що знаходиться в єдності з усім, воно ніколи себе погано не почуває. Погано себе почуває лише от в розгубленості. Це стани. Це стани свідомості, але це не є ви. От коли ви знайдете, відкопаєте себе, тоді вже от ці стани почнуть змінюватися. Це не ви себе погано почуваєте. Оце вам треба засвоїти. Хто себе погано почуває? Знайти того, хто себе погано почуває. Дякую. Так, ну тут ще в нас таке запитання, там часто коментарів багато, і один постійний дописувач, який весь час обговорює пророцтво Даниїла. От, він там скаржиться, що я до нього якось там відношуся, там якось так, ну не знаю, предвзято, да, якось так. Ну, я хотів би наголосити, це, мабуть, останній раз ми цю тему піднімемо сьогодні. То, що вона мені не дуже цікава, розумієте, якби, от, дивіться, ті передачі, що ми зробили, і де ми згадували це ваше пророцтво, шановний,
вони зроблені тільки для того, щоб показати, що є інше бачення цих речей, розумієте? А ви зациклились на одній і тій же фігні, да? І весь час її повторюєте. Ви вже скільки там, 20 років ви її повторюєте, як ви кажете. У вас вже статті по 30 років там йдуть одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Дивіться, ну воно навіть якщо було, ну, на той період, коли ви його отримали цю там інформацію вірно, да, то за цей час вона вже застаріла. Розумієте? Все застаріває. Це як газета «Правда» за 13-й рік, ви її там читаєте, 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 читаєте. Давайте якось вже переходьте далі. Якщо ви хочете розвиватися, світ многогранний, він багатовимірний, ви ж це все знаєте. Так? То, що у вас там якісь ну, сутності підказують, як вам там, чи допомагають вам погоду змінити, тут нічого дивного немає. Я цю погоду робив сам скільки хотів, поки не втропав, що це я втручаюсь в гармонію Всесвіту. Без сутностей, без ніяких. Особисто думкою своєю. Розумієте? І тому я вам кажу, дивіться, я оцю передачу, ну, оці передачі, де ми вас згадували, ми робили чисто для того, щоб показати інше бачення, що є інший шлях, а не тільки ото, що там той Даниїл сказав, Даниїл не говорив, Даниїл сказали, мені не сказали. Да, вам сказали, его у вас нормальне, тільки вам сказали, тільки ви один достойний на землі знайшлися. Ну подумайте про це, що немає інших достойних чи що? Ні, тільки ви один, ви. Ну дивіться, ви можете жити далі в цьому его, в цьому своєму. А можете дивитися на щось інше і змінюватись разом зі світом. Я до цього вас закликаю. І ще тут у нас є одне запитання. А, навіть не запитання, таке Наталка Полтавка пише. Я практикую йогу 10 років. Мені це подобається, але нірвана – це слабке місце йоги. Щиро дякую за детальне роз'яснення по чакрах та за домашні завдання. Дякуємо вам всім, глядачі. Дякуємо за те, що ви є, за вашу сприйнятливість, що ви переглядаєте. І це допомагає просто цьому світові ставати більш, ну, сприйнятливості, ставати більш глибшою, людської сприйнятливості. Щоб людей сприймали такими, як вони є, духовними істотами. Щоб люди один одного розуміли, тому що вони духовні істоти, перед усе, що вони люблячі істоти, що вони не хочуть ворожнечі, що кожна людина хоче любові, прийняття, усвідомлення, розуміння і взаємодії. Нагадаю ще раз вам, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео серед ваших друзів, тому що нам потрібно розширювати коло наших однодумців. Ви ж чули такі розуміння навіть у психологів є, у психіатрів, про колективне несвідоме, тобто про колективне наше сприйняття і нашу колективну свідомість. І чим вищий буде рівень цієї колективної свідомості, тим краще ми будемо жити і не буде нами керувати ніякі там рептилоїди чи інші, а вони будуть навпаки співпрацювати. Що, до речі, і було під час Атлантиди, рептилоїди якби з нами торгували і ми були, ну, з ними, ну, якби, ну, партнерами, розумієте, так? От. Тож, допомагайте нам, якщо у вас є чим, фінансово, і щасти усім!